Близько 6 ранку патрульні отримали виклик про ДТП по вулиці Чорновола поблизу АЗС Око. Прибувши на місце, я прибув разом з ними. Ми помітили автомобіль Мерседес, який мав механічні пошкодження. Разом з ним стояв чоловік з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Біля нього був інший товариш, який під'їхав згодом. Зі слів цього чоловіка, який мав ознаки сп'яніння, він сказав, що в ДТП він не потрапляв, потрапив його товариш. Він десь тимчасово вирішив піти по своїх справах. І він чекає його просто. Опитавши свідків, тобто це працівники АЗС, вони повідомили, що під час ДТП, коли сталося ДТП, вони вийшли і побачили лише ту особу, яка має ознаки алкогольного сп'яніння. Більш в автомобілі і поруч з автомобілем нікого не було. Згодом через деякий час прибув інший чоловік, який сказав, що саме він був за кермом під час ДТП. Ми почали задавати йому ряд запитань. На запитання, де сталося саме зіткнення, він не відповів. На запитання, коли сталося ДТП, він не відповів. І звідки вони їхали, так само він не відповів. Зваживши ці всі факти, ми дійшли висновку, що дана особа за кермом не перебувала, а керував транспортним засобом чоловік з ознаками алкогольного сп'яніння. Він відмовився проходити тест на місці, відмовився проходити в медичному закладі, і тому ми склали на нього протокол за частину першої статті 130, яку ПАП по відмові. Ні, він не зазнав жодних травм, подряпин, нічого. З ним все було добре. Спочатку він себе вів досить так спокійно, але він дуже наполягав, що саме він був за кермом. Коли ми сказали, що буде на нього оформляти всі матеріали, він трошки обурився, з його сторони була агресія, але вона не була дуже довгою. Не вчиняв там фізичних? Ні. Але відео все записало, це так? Все, є все чітко. Вся розмова повністю зафіксована на відео.